Це постанова Верховної Ради, яка рекомендує нашому Кабміну, зокрема Міністерству закордонних справ, денонсувати ці угоди, пов'язані з безвізовим режимом до Росії. Значить, перш за все, якщо ми збираємося у Європу, то ми повинні розуміти, що відкриваючи для українців двері, Європейський Союз рано чи пізно, даючи нам можливість їздити без візу до Європи, буде вимагати від нас цього, і це буде правомірно з їхньої сторони, адже вони захочуть убезпечити свої кордони від потоку нелегальних мігрантів з території Російської Федерації, Кавказу і так далі. Друге, після затримань наших громадян по безпідставним звинуваченням ми розуміємо, що нам ця норма необхідна і для захисту наших громадян також. Також звертаю вашу увагу, що маючи безвізовий режим з Російською Федерацією, ми себе обрікаємо на той факт, що до нас може заїхати будь-який громадянин Росії, в тому числі і кадировці, і всі інші, вся інша нечисть, яка сьогодні воює на Сході, вони можуть точно таким самим чином заїжджати у тил наших військ через границю України і Росії, а також з білоруської сторони. Тому я закликаю всіх звернути особливу увагу на те, чи є ми патріотами України, чи визнаємо ми Росію агресором, і чи далі ми продовжувати будемо думати про те, як би то нам не создати якісь там додаткові труднощі для наших громадян, які є на заробітках у Росії. Справа в тому, що я пропоную громадянам, які є на заробітках у Росії, їм для цього, щоб попасти до Російської Федерації, необхідно відкрити всього-навсього візу. А нам для того, щоб захистити Україну від збройної агресії Російської Федерації, треба положити, як то кажуть, своїх найкращих синів.